Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні на погоду Черкащини впливатиме малоактивний атмосферний фронт з північного заходу. За прогнозом, очікується хмарний день з проясненнями, опадів не передбачається. На дорогах ожеледиться. Температурні показники повітря вночі різко знизяться до 22-19 градусів морозу, а вдень піднімуться до -13, -10. Вітер північний та південний 1-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. 19 лютого вшановується пам'ять преподобного Вуколи Смирнського. Морози цього дня обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо. А на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві.